Перший гол у футзальних змаганнях серед військовослужбовців Західного регіону забили учасники волинської команди льотчиків. Торік переможцем у таких змаганнях була команда Севастопольської бригади тактичної авіації, яка нині дислокується у Луцьку, розповідає капітан команди Богдан Компанієць. На початку 2021 року, після закінчення одного з чемпіонатів, ми прийняли рішення сформувати свою команду, об'єднатися та прославляти нашу бригаду не тільки як військових, але як і спортсменів. Суперниками волинян у першій грі стали військові з Хмельницької області. Ми сьогодні приїхали тільки 5 чоловіками, бо нас у зв'язку з деякими подіями ми не змогли виставити всю команду. Люди займаються задіяні в виконанні бойових завдань. Всі дуже люблять футбол, міні-футбол в частності, і надіємося хорошо зіграти. Участь у змаганнях беруть 6 команд військовослужбовців з Волинської, Львівської та Хмельницької областей. Мали бути 8 команд, але 2 не змогли приїхати через виконання військових завдань, розповідає співорганізатор змагань Руслан Бродовський. Кожен рік проводиться спартакіада повітряного командування «Захід». В спартакіаду входить декілька видів спорту, футзал, наприклад, легка атлетика, там прикладна стрільба і так далі. Кожен з міста бере свій один з видів спартакіади до себе. Нам випало щастя приймати в місті Луцьке спартакіаду повітряного командування «Захід» з футзалу. Військовослужбовці більш зосереджені на військові професії, там на польоти, ще щось. А тут вони трошки дається розрядка для них, щоб вони в спорті побігали, відпочили. Усі команди гратимуть одна з одною, далі змагатимуться за першість. Турнір триватиме 2 дні. Ми перебуваємо в дуже плідній співпраці з усіма військовими та правоохоронними органами. І постійно приймаємо участь у всіх можливих видах змагань, яких нас запрошують, і також організовуємо самі. Оскільки військовослужбовці та правоохоронні органи зобов'язані бути фізично підтягнутими. Їжджу на змагання часто, я навчався в університеті повітряних сил і завжди пробував долучатись до змагань з футзалу, там, в військовій сфері. Для мене спорт – це як хобі, головне – це ж там військова служба. Футзальна гра відбувається в рамках щорічної спартакіади. Наступний етап змагань – гирьовий спорт в Івано-Франківську, каже військовий Руслан Бродовський. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.